Шановні колеги, хочу довести до вашого відома інформацію про те, що становить собою концепція гуманітарного розвитку України на період 2020 року. Якщо її уважно читати, то вона отримає іншу назву. Послання від донецького племени бутокудів галицьким бутокудам. Нагадаю, хрестоматійне, хто такі бутокуди. Бутокуди – це плем'я особливої дикості та нездатності засвоїти хоч якісь правила культури. За Іваном Франком, зокрема, його сатиричною поемою «Бутокуди» – це відворотна за своєю лояльністю, толерантністю та ретроградністю інтелігенція. Ця інтелігенція, яка послуговується висловом «Ми лояльні, ми за волю шабельками не махали, що дали ми брали смирно, ще й у ручку цілували». Отже, у чому суть? Суть у тому, що внаслідок зустрічі президента Януковича з так званою творчою львівською інтелігенцією 12 квітня 2012 року одне з його відомств розродилося на зазначену концепцію «Гора вродила мишу». Тепер цю мишу на 8 сторінках суспільство начебто досліджує і обговорює від 25 травня до 10 липня цього року. Виокремлю лише кілька засад цього президентсько-інтелігентського творева. По-перше, чинна колоніальна адміністрація не здатна продукувати жодного гуманітарного інтелектуального продукту за визначенням. Позаяк це безкультурне населення з шлунковими інтересами, зазвичай стимульоване московською агресією і хохлацьким комплексом. Тому зазначену концепцію тупо перелицьовано з напрацювань попереднього президента з такою ж самою назвою і тодішнім публікуванням у часописі «Стратегічні пріоритети» ще 2009 року номер 3. Весь текст концепції перетрушено крізь сито нового курсу ідеології сьогочасної Орди, а саме «назад у минуле совка». Це їхній принцип. А. З його колонізованою та криміналізованою історичною та мовною свідомістю. Б. З його відсутністю засадничих понять гуманітарного дискурсу, якими є національна свідомість та національний інтерес, в. З повним вилученням державотворчого поняття титульної української нації. До слова, у концепції жодного разу не вжито наш визначальний національний ідентифікатор, а саме етноатрибутив український. Концептологи, очевидно, впадають у паніку вже від самого слова. Проте їм дуже до вподоби територія, що, на жаль, має назву, яка кричить про цей державотворчий прикметник, себто Україна. Тому не дивно, що базовим поняття цієї концептології є, цитую, «збереження традиційної для України багатомовності, розумій російськомовності як наслідку понад 350-літньої окупації України Москвою». Вже нижче йдеться одним рядочком про розвиток і функціонування української мови як державної. Без сумніву, ця концепція покликана і далі прокладати маргінальні шляхи колонізації українців. По-друге, серед центральних гуманітарних питань виписано типове страшило від ослаблих від власного плебейства протидія чому? Ксенофобії. З основним ліком для померлих – підвищення рівня толерантності. Натомість жодного слова про збереження української ідентичності. Страшило про ксенофобію на тлі офіційної українофобії від табачників, ківалових, колісніченків неминуче викличе і викликає зворотний ефект утвердження україноцентричних інтересів найрізноманітнішими методами. Ніщо нас не спинить у поверненні до самих себе. По-третє і останнє. Мені слово передає пан Гунько. По-третє, згадано і про міжконфесійні відносини у контексті, цитую, «забезпечення права на свободу совісті та віросповідання», що на тлі агресивного протекціонізму з боку влади винятково московському православ'ю видається просто блюзнірством. Особливо потішають визначені, цитую, «основні проблеми, які потребують розв'язання», зацитую, це словоблудіє, початок якого заперечує закінчення. Інакше, створімо нову систему культурних цінностей на основі старої. Далі нема сенсу цитувати цього дебілізму. Отже, ця концепція – це збільшувальне дзеркало абсолютної інтелектуальної неспроможності дикого племені бутокуди, хоч без яких теренів воно було. Найтрагічніше, що львівським місцевим обговорювачам цієї концепції не вгодив, знаєте, що їм не вгодило? Хіба невинний термін «гендерна рівність», можливо, мене переплутали з «тендерною» або «гендельною». Проте, останнє речення концепції, правда, відразу з трьома помилками, які зберігаю, стимулює до дії. Державні видатки, пов'язані з запровадженням концепції, будуть здійснюватися переважно за рахунок коштів, передбачених на фінансування діючих програм у сфері гуманітарного розвитку.
Отже, з огляду на це, пропоную наступної сесії Львівської обласної ради заслухати виконання програми розвитку української мови, української культури та історичної свідомості на території Львівської області 12-14 років та внести до неї вкрай необхідні додаткові пропозиції, спрямовані на утвердження та розвиток державної мови. Наступаємо силою нашої мови, силою нашої ідеї, а концепцію залишимо всюдисущим ботокудам, безграмотним, диким іменущим. Дякую.